Сьогодні зранку у архвідділі Смілянської міської ради депутати зареєстрували звернення. Принесли його депутати Петро Бажей та Володимир Бердецький. Ми попросили прокоментувати, чого саме нині вимагають смілянські обранці. 12 депутатів Смілянської міської ради звернулися міською радою з зверненням про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Федоренка. Тобто про скликання сесії? Так, да, про скликання сесії, позачергової сесії. На 6 число звернулися. Кому буде розглядатися, повідомлять, я думаю, нас. Під цим зверненням підписалося 12 депутатів. Але за нашою інформацією, з власних джерел, смілянських обранців, які готові проголосувати за зняття секретаря міської ради, все ж більше. Тож все стане відомо на сесії, які депутати вимагають призначити на 6 червня о 12 годині. Олена Латенко, Євген Третьяк, спеціально для агенції «Теленовин».